У Тернополі продовжують розвивати профільне навчання. У найближчих планах – створення спортивного ліцею на базі 13-ї школи. Засновниками ліцею будуть одночасно і міськрада, і Тернопільський педагогічний університет. Тренуватимуться юні спортсмени не лише в стінах школи, але і в залах, і на стадіоні університету. Передбачена також можливість проживання школярів у студентському гуртожитку. До цього часу ми змушені були орендувати приміщення дошкільного навчального закладу, зважаючи на те, що є великий попит, бажання батьків в будь-якому мікрорайоні, місця зайняті. Ну, є діє закон про освіту, про дошкільну освіту, про те, що орендувати приміщення. Ми не маємо права, ми звільняємо всі ці приміщення, відкриваємо групи. Тому раді з того, що наші учні будуть жити в відповідних комфортних умовах. Спортивний ліцей – це вже не перший заклад з профільним навчанням у Тернополі. У місті діє духовний, технічний, медичний та економічний ліцеї. Після 9 класу діти, як правило, вибирають профіль певний і напрямок, за яким в майбутньому будуть обирати професію. Вже кілька років поспіль дуже багато випускників це школи 1-2 ступеня 9 класу обирають той чи інший навчальний заклад. І відповідно вже в середніх школах, починаючи з 10-11 класі, відкривають профільні класи, директори, адміністрація, колектив працює в цьому напрямку. Кожного навчального закладу.